Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. Того часу юдеї знову підняли з землі каміння, щоб каменувати Ісуса. Ісус відповів їм: «Багато добрих діл показав я вам від Отця. За яке з цих діл мене каменуєте?» Відповіли йому юдеї: «Не за добре діло каменуємо тебе, але за богозневагу, за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом». Ісус відповів їм: «Хіба не написано у вашому законі: я сказав, ви боги, якщо богами назвав він тих, до кого було Слово Боже, а писання не може бути скасоване, то про того, кого Отець освятив і послав у світ, ви кажете, що він зневажає Бога, бо я сказав, я Божий Син. Якщо я не роблю діл мого Отця, то не вірте мені. Якщо ж я роблю, то хоч не вірите мені, вірте ділам, щоб ви пізнали і знали, що Отець у мені, а я в Отці». І знову намагалися схопити його, але він уникнув їхніх рук. Тож пішов знову на другий бік Йордану, на те місце, де Йоанн колись хрестив, і залишився там. І багато людей прийшло до нього. Вони говорили, що Йоанн не зробив жодного чуда, проте все, що говорив Йоанн про нього, було істинним. І багато хто там повірив в нього. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Шановний наш брате діаконе, дорогі любі в Христі, браття і сестри, наші дорогі телеглядачі, улюблені і укохані діти Божі. «Це є мій син, улюблений, його слухайте». Такі слова люди почули, коли Ісус Христос прийшов до Йоанна Хрестителя в річку Йордан, щоб отримати хрещення. Той, котрий, не маючи жодного гріха і не будучи гріхом, не маючи нічого спільного з гріхом, він пішов, так як звичайна кожна людина, кожен з нас, пішов прийняти хрещення від Йоанна Хрестителя. Йоанн Хреститель запитує його: «Чому ти приходиш до мене?» Ісус каже, щоб збулося Писання. Так був дуже послушний Писанню. І тамто люди прийняли. Прийняли те, що Бог охрещується як людина. А те, що Ісус, будучи Сином Божим, і про якого написано в Старому Завіті, в пророків, народиться Син Божий, прийде Месія, прийде Спаситель світу. І він приходить і тільки каже одне речення: «Це я». Я прийшов той, про кого говорили пророки. Я є Божий Син. І люди мають проти того. Одну правду приймають, другу правду відкидають. І то настільки були озлоблені, що хотіли вбити Ісуса Христа, хотіли закидати його камінням. Ісус також відповідає в такий спосіб, щоб було їм зрозуміле, власне, юдеям, які запитували: «Чому ти так говориш? Чому ти богохульствуєш? Чому ти себе Сином Божим називаєш?» Ісус говорить: «Хіба ви не читали, як написано у законі: я сказав, ви боги? Бог Отець називає богами своїх дітей, тобто всіх людей. Так як діти людські є людьми, так само діти Божі є богами», так називає Святе Писання. І коли Ісус говорить про те, що я Син Божий, починають бентежитись, бунтуватись. І сьогодні, дорогі в Христі,
якщо Ісус Христос в нашому житті не завжди є по нашій мірі Богом, Він домагається того, щоб бути Богом для нас. Але дуже часто люди сьогодні мають таку позицію, таку поставу, щоб Бога тільки взивати десь в якійсь відповідному собі часі, в відповідних моментах, ситуаціях. Бог дуже часто є, і ми не раз кажемо, Він так, такий для нас потрібний, як вода, як повітря, але це не найкраще порівняння, хоча дуже гарне, але повітря є нам постійно потрібне, вода також, але, наприклад, відносно води, скажемо, що людина не завжди, не цілий день п'є воду, не хвилина за хвилиною, тільки тоді, коли має таку потребу, фізіологічну чи біологічну потребу, і тоді йде, шукає цю воду, йде до джерела, чи йде до криниці, чи йде вдома, в помешканні, до місця, де мають набрану воду, і цю воду споживають. Тільки тоді, коли є потреба. Так насправді, як хтось колись сказав на проповіді, один священник, що вода не є другом, приятелем людини. Бо якби була другом людини, то би було так, як повітря потрібне, постійно. А вода, людина звертається, хоча постійно потрібна, звертається людина тільки тоді, коли справді вже бракує цієї води в організмі, коли вже є потреба, коли людина вже втрачає свідомість, голова крутиться, коли вже голод бере людину, спрага. Чи ми часом так само не відносимось до Бога тоді, коли труднощі, коли проблеми, коли потрібно щось вирішити? Скільки ж разів ми звертаємось до Бога тоді, як потрібно здати екзамени в школі, а не звертаємось тоді на протязі року, коли ми вчимось. Боже, допоможи мені вчитись, відкривай мій розум на пізнання науки. Тільки молимось тоді, Боже, допоможи здати екзамени. Тільки тоді Бог потрібний. І тому Ісус теж говорить, що я є Син Божий. Я є той, котрий прийшов, щоб дати свідоцтво про Бога, що Господь Отець Небесний не забув про вас. Дорогі в Христі, сьогодні ми триваємо в часі Великого Посту. Ми приготовлюємось на цей пасхальний час, щоб зустріти Ісуса Христа. І цікаво, чи ми, кожен з нас може задати собі це питання, чи ми зустрінемо такого Бога, якого ми собі уявляємо, чи зустрінемо Бога, якого наша уява взагалі собі навіть не малювала ніколи. Якого ми знаємо Ісуса Христа? На якого Ісуса ми очікуємо? Чи це буде якась чарівна палочка, яка має все вирішити в нашому житті? Чи це буде Бог, якого приймаємо як особу, такого, яким Він є, який має свої вимагання від нас, який має теж свою думку про нас, Бог, який має теж свій план для кожного з нас. Хто такий для нас Ісус Христос? Чи ми не є часом подібні до цих людей, про яких читаємо в Святому Писанні, люди, які, власне, бачили добрі діла Ісуса Христа? Ісус запитує, за яке діло, за яке з них ви хочете мене камінувати? І кажуть, не за добре діло, тільки за те, що ти богохульствуєш, зневажаєш Бога, кажучи, що ти Син Божий. І тому також і сьогодні, коли відбувається дуже багато добрих справ в церкві, і кажемо, церква не тільки священики, але кожен охрещений, кожен християнин є в спільноті церкви. Коли ми щось добре робимо, коли ми прославляємо Бога, коли про цього Бога говоримо іншим людям, аж дивно, але завжди ці добрі вчинки є назначені терпінням, переслідуванням, незрозумінням, тому що для людей здається, що це щось зайве, що це щось надміру. Так, Бог насправді перевищує наші очікування, Бог перевищує нашу думку, наші бажання. Він справді є, якби трохи по-людськи, знадлишком для нас.
але цей надлишок нам є потрібний для довершення. З великої букви надлишок, тому що людина вже так почала жити на світі, що хоче обійтись без Бога. І сьогодні Ісус в цій Євангелії якби домагається від кожного з нас: прийми мене за правдивого Бога, прийми за того Бога, який може більше, який знає більше, який більше може взагалі. Прийми мене такого, яким я є. І Господь сьогодні також і в нас відкриває цю свідомість і гідність Божої дитини. Відкриває свідомість того, що ми є Божі діти, що ми є сини і дочки Бога. І якщо нас хтось би запитав, ким ти є, і ми скажемо, що ми діти Божі, ми не повинні помилитись. Наше життя нехай буде завжди настільки добре, з'єднане з Богом, щоб ми ніколи цього не боялись. Щоб ми могли справді сказати: я належу до Бога. Бог є моїм батьком. Бог – це тато і мама для мене. Бог є живий, правдивий. І на такого Бога я чекаю. І Великий Піст в церкві, який ми вже помаленьку завершуємо, вже має бути пальмова неділя, вже пізніше Воскресіння Ісуса Христа, цей час має нам усвідомити наше життя. Цей час є для того такий названий великим, не для того, що аж 40 днів триває, але великим, тому що нас чинить великими, тому що на великого Бога ми чекаємо, тому що велика святість є в Ісусі Христі, тому що Бог є найбільший. І ми хочемо справді чогось більшого від Бога. Ми хочемо неба, вічності, ми хочемо в небі бути щасливі вічно. І це нам дає Господь. Тому Великий Піст, як ми його переживаємо, стараємося, щоб він справді був для нас задумою, таким роздумом, медитацією над тим, щоб ми придивилися своєму житті, щоб ми, дивлячись на нашу поведінку, могли скоректувати ці речі, які ще не до кінця Богу подобаються. Могли зробити все, щоб Бога потішити, щоб цей час Великого Посту був і для нас радісним, і для Бога, що Господь не даремно воскресає, але що ми маємо в Його воскресінні участь. Амінь.